Всім доброго дня, шановні підписники та всі, хто переглядає мій канал. Знову на каналі Schaeffler SF350L. Грабалка на 4 колеса. Сонечко. Приїхав ворушити сіно, хлопці. От город. Сотих. 10-12. Люцерна, стерйом. Я тут ним же косив. Косою 1,35 м. Для того, щоб вирушити, нам потрібно грабалку дану перевернути. Щоб її перевернути, нам треба на будь-який город, коли ви приїжджаєте, вам потрібно знайти такий обрив чи борозну і передні колеса туди опустити, щоб передок стояв нижче, а задок вище. От я, так як я заїхав борозну, задок піднявся, зараз знімаємо ланцюги і перевертаємо грабалку. Ставимо на ворушіння. Є. Перевернули і фіксуємо ланцюгами. Так, як я вже говорив в одному відео, цей ланцюг на крані звіно, а цей вже ставлю десь на четверте, щоб був плотно. Далі їдемо, для чого знімаємо фіксатора, щоб нам не повиломувало нічого і грабити будемо далі. Вибачаюсь, не грабати, а ворушити сіно. Так, опускаємо плаваюче положення. Вінта центрального накручуємо, відкручуємо настільки, щоб у нас фіксатор ходив свободно. Знімаємо фіксатор і поїхали. Так, все, завершили ворушити сіно. Ось. Дуже гарненько підриває, хлопці. Чим на більшій скорості йдете, тим краще воно перекидає. І швидко. По кругу пішов і все. Якщо вже другий раз будете ворушити чи третій, то тоді вже з середини треба, бо все всередину згортає. Виходить, якщо по кругу ходити. А так, в цілому, то дуже хороша грабалка і дуже добре ворушить і грабить. Заїхав знову, хлопці, в борозну. Не знаю, як хто, а я при переїздах перекидаю назад грабалку, щоб стояла на грабання. Тоді вона займає менше місця по ширині, виходить. А так, якщо стоїть на перевертання, то права сторона, два колеса йдуть аж за трактором. І неудобно заїжджати в ворота чи десь цей. А так, при переїздах перевернули і дуже чітко все воно їде і можна заїхати будь-куди. Знімається теж і начіплюється на трактор дуже швидко. Ось таке в мене все, хлопці. Підписуємось на канал. Гарного всім дня. До побачення.